Це програма «Ситуація» на телеканалі «Рось». Після короткого анонсу ви дізнаєтесь, які надзвичайні події трапились в місті та області протягом тижня. Рятувальники вилучили снаряд часів Великої Вітчизняної війни в центрі Черкас. Як працюють патрульні поліцейські та чим закінчуються поїздки за кермом нетверезих водіїв? Про це та інше дивіться зараз. В Черкасах правоохоронці виявили веб-студію по виготовленню порнопродукції, яка знаходилась у двокімнатній квартирі однієї з багатоповерхівок в центрі міста. Незаконний бізнес організували дві жительки Черкас віком 25 та 27 років. Їх незаконну діяльність викрили та припинили працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. До працівників кримінальної поліції надійшла інформація про діяльність в місті нелегальної веб-студії, яка через мережу інтернет транслювала продукцію порнографічного змісту, працівники якої її і виготовляли. В рамках відкритого кримінального провадження поліцейські відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми в Черкаській області, встановили місце знаходження студії та провели за вказаною адресою обшук. Під час обшуку правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, кошти в розмірі близько 40 тисяч гривень та банківські картки іноземних банків. Під час проведення оперативних слідчих дій поліцейські встановили, що нелегальний бізнес організували дві непрацюючі черкащанки. Вони винайняли двокімнатну квартиру в одній із багатоповерхівок та облаштували кімнати комп'ютерною технікою, за допомогою якої здійснювали розповсюдження порнографічної продукції в інтернет-мережі шляхом трансляції через спеціалізовані інтернет-ресурси. Діяльність студії забезпечили понад 30 веб-моделей та адміністратор. Всі робітники закладу – дівчата віком від 16 до 25 років. За даним фактом, слідчим відділом Черкаського відділу поліції відкрите кримінальне провадження з статті 3 частини 301 Кримінального кодексу. У центрі міста Черкаси сапери ДСНС вилучили снаряд. 28 березня о 10:35 до оперативно-координаційного центру управління надійшло повідомлення про артилерійський снаряд, який було знайдено на вулиці Байди-Вишневецького у середмісті Черкас. Як повідомили робітники водоканалу, небезпечний предмет було знайдено під час виконання аварійно-відновлювальних робіт на мережі водовідведення. Відкопуючи трубу, працівники натрапили на предмет, який за зовнішніми ознаками був схожий на артилерійський снаряд. Позначивши робочу зону, сапери оглянули знахідку, яку було ідентифіковано як артилерійський снаряд часів минулих війн калібром 75 мм. Після евакуації вибухонебезпечного предмету до спеціального контейнера фахівці ДСНС за допомогою спеціальних приладів провели додаткове обстеження підозрілої території. За результатами інших вибухонебезпечних предметів саперами виявлено не було. Під час роботи водоканалу було виявлено небезпечний предмет. Під час по проїзду групи розмінування було встановлено, що цей вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом калібру 75 мм. Даний боєприпас був вилучений групою піротехнічних робіт та буде знищений на підривному майданчику. Крім значної шкоди, яку завдають довкіллю пожежі сухої трави, вогонь завдає збитків і приватним домоволодінням. 3 квітня в Канівському районі рятувальники ліквідували пожежі надвірних будівель, які запалали, опинившись у епіцентрі пожежі сухої трави. У селі Потапці необережне поводження із вогнем місцевих жителів призвело до масштабної пожежі сухої трави, яка загрожувала житловим будинкам. Завдяки пожежним житло вдалося врятувати, проте вогонь знищив 8 гектар площі і пошкодив надвірну споруду. Аналогічний випадок стався в селі Бузуків Черкаського району. Тут вогонь пройшов 2 гектарами відкритої території та встиг поширитися на дерев'яний паркан, а також 2 надвірні споруди, поки його не зупинив черговий караул 18-ї державної пожежної рятувальної частини, який прибув на місце події. Аналогічні пожежі, під час яких вогонь поширився на господарчі споруди, виникали цього тижня також в Городищенському, Уманському, Чигиринському, Кам'янському та Драбівському районах. Цього ж дня через спалювання сухої рослинності вогонь поширився на житлові будинки в Маньківському та Чорнобаївському районах. Завдяки професійним діям вогнеборців пожежі вдалося швидко ліквідувати та запобігти значним матеріальним збиткам. Причиною всіх пожеж стала необережність громадян під час спалювання сухої трави та сміття. 16 випускників-слухачів начального пункту аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС у Черкаській області урочисто прийняли присягу на вірність народові України і стали до лав професійних рятувальників. Відтепер їхнім щоденним обов'язком стане професійна боротьба з небезпекою та оперативна допомога усім, хто цього потребує.
Урочистості, які відбувалися біля меморіалу «Нескорені Чорнобилем» на території аварійно-рятувального загону спецперезначення управління ДСНС у Черкаській області, за традицією розпочали з хвилини мовчання та покладання квітів до цього пам'ятника. Далі в урочистій обстановці перед офіцерами управління та ветеранами служби випускники прийняли присягу на вірність народові України. На завершення заходу випускники учбового пункту традиційно висадили у садку пам'яті кілька дерев, які в подальшому будуть нагадувати про цю урочисту подію. В заходах, окрім рятувальників Черкаського гарнізону, також взяли участь ветерани пожежної охорони та бойовий товариш, заслужений журналіст-ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС Сергій Микитович Гайдук. На знак вдячності та поваги начальник управління вручив побратиму з Чернігова пам'ятну медаль. На запрошення керівництва управління ДСНС України в Черкаській області німецька делегація з міста Фірзен, до складу якої входять двоє німецьких вогнеборців, відвідала управління та підрозділи Черкаського гарнізону. Програма візиту передбачала зустріч з особовим складом управління, відвідування пожежно-технічної виставки, огляд матеріально-технічної бази пожежно-рятувальних підрозділів. З великою цікавістю німецькі гості відвідали аварійно-рятувальний загін спецпризначення управління та другу пожежно-рятувальну частину Черкаського гарнізону. Оглянувши техніку та спорядження, вони відмітили значний прогрес та зміни у забезпеченні українських рятувальників сучасним обладнанням, спорядженням та технікою. Також німецька делегація із цікавістю оглянула експозиції пожежно-технічної виставки управління. Велике враження на гостей справили стенди та експонати, присвячені діяльності черкаських рятувальників в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. По завершенню екскурсії вони залишили запис книзі відгуків, а на згадку про візит на території другої пожежно-рятувальної частини у Черкасах цього дня було закладено сад дружби. 4 квітня в першій пожежно-рятувальній частині Черкаського міськрайонного відділу управління ДСНС відбулась знакова подія. В урочистій обстановці було презентовано інформаційно-агітаційний автобус. Після дворічної паузи на маршрутах громадського транспорту, які курсують вулицями міста, з'явився автобус, нанесений на кузов спеціальною рекламою служби порятунку 101. Символічно, що першими пасажирами цього маршрутного автобуса стали кадети та панянки ліцейного класу Черкаської гімназії імені Луценка. Цей проєкт розпочали близько місяця назад. Для чого? Для того, щоб ми спочатку виробляли концепцію, виробляли макет того, що ми будемо розміщувати. І в цьому макеті автобуса вийшло всі ті напрямки діяльності нашої рятувальної служби, які ми хотіли показати. Це і водолазна служба, і піротехніки, і рятувальники безпосередньо пожежні, які і гасять пожежі, рятують життя людей. І цей автобус, я вважаю, що завдячуючи тому, що ми його запустили по місту, він буде їздити, курсувати, і тим самим ще раз буде нагадувати людям і номер рятувальної служби, і як це поводити, і дивитися, в яких випадках потрібно викликати службу. І я вважаю, що ми тим самим зменшимо кількість травмувань і загибелі на пожежах і надзвичайних ситуаціях різного характеру. Юні гості, спілкуючись із рятувальниками, мали змогу познайомитися з технікою, спорядженням та обладнанням, яке є на озброєнні пожежно-рятувального підрозділу. Згодом, зайнявши місця у салоні агітаційного автобусу, діти вирушили на екскурсію до пожежно-рятувальної виставки. За старовинною традицією, яка існує в пожежно-рятувальних частинах, перш ніж полишити територію частини, новий транспорт пройшов під символічною аркою, утвореною струменами пожежних стволів. Далі ви побачите відео про роботу патрульних поліцейських. Черговий рейд водної акваторії Дніпра приносить результати. Виявлені заборонені знаряддя лову та браконьєри-порушники. Про це далі. Сьогодні ми провели спільний рейд з екологічною та службою та рибінспекцією в Розькому заказнику. Були перевірені особи, які займалися незаконними діяльністю, а саме виловом риби незаконно для цього місця. Складено близько 20 протоколів, склали служби екологічної інспекції та рибінспекції, за статтю 91 та 85 частини 3. Також було вилучено три великих незаконних засобів лову, а саме павуки. 6 на 6 метрів – це великі конструкції. За допомогою демонтажу було їх демонтовано та актом вилучення вилучено. Також хочу зазначити, що в процесі перевірки автотранспортів був задокументований один факт водіння автотранспортним засобом в нетверезому стані. Складений адмінпротокол за статтею 130 Кодексу адмінправопорушення.
та вилучені водійські права. Хочу наголосити, що такі рейди будуть проводитися і надалі регулярно. З 1 квітня оголошений період нересту, риба йде в нерестовище, тому ловити суворо заборонено будь-якими засобами. Хочемо наголосити це і побажати людям, рибакам, простим громадянам дотримуватись правил дорожнього руху і правил спортивного та любительського лову. Знову п'яні за кермом. Цей чоловік випив зайвого та поїхав вулицями міста. Він ледь не збив пішохода та спробував тікати від патрульних. Втім, йому це не вдалося. На чоловіка склали адміністративні матеріали. Там мені стріл. Ви відмовляєтесь? Відмовляєте. В наркодиспансер проїдемо? Ні, отут я відмовляю. Хорошо. Спочатку вони зупинили нетверезого чоловіка за кермом, а потім склали адмінматеріали і на його дружину. Доки водія усвідовували в наркодиспансері, у жіночки лопнуло терпіння. Вона так хотіла додому, що сіла за кермо на підпитку та поїхала з місця. Чим все це закінчилось у наступному відео? А цей нетверезий молодик йшов вулицею 30 років перемоги просто по проїзній частині і кидався під автомобілі. У цей час їхав черговий екіпаж та зупинив хлопця. Той почав агресивно себе поводити і намагався вдарити патрульних. За хуліганські дії він був доставлений до міського відділу поліції. На цьому все. Бережіть себе та поважайте закон. До зустрічі за тиждень.